Сьогодні, після тривалої перерви, нарешті продовжили пленарне засідання сесії Мукачівської міської ради, яке розпочали ще 28 лютого. Ключове питання – скасування драконівських тарифів на воду, вкотре не підтримали необхідну кількість депутатів. Традиційно не вистачило одного голосу. Таке звернення на своїй сторінці в Фейсбук опублікував секретар Мукачівської міської ради Олександр Горічкун. Ініціатива п'яти фракцій розпустити ручний виконком мера, члени якого не раз себе дискредитували прийняттям непопулярних та нелогічних рішень, теж не знайшла підтримки серед колег з інших фракцій. Попри те, твердо заявляю, що позиція 18 депутатів залишається незмінною. Підвищення тарифів на воду повинно бути скасованим, а склад виконкому оновленим. І ми будемо докладати всіх можливих зусиль, щоб це реалізувати.